Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Христос народився! Славімо Христа!